щоби з радістю розповідали про туристичне Черебальське спорядження. Але зброя залишається найбільш актуальною, тож починаємо. З випуску ви дізнаєтесь, чи зможуть наші міги та сушки проміняти аеродром на автотрасу? Скільки БТР-4 збройні сили отримують 2017 року? Хто пропонує нашим бійцям ефективніші набої? Чому танку «Армата» не бачити більшого калібру? Та скільки військових проєктів фінансує Китай? Зеленка, стекляха, дубок. Так українські військові називали між собою різновиди камуфляжу, який розробили 1984 року. Понад два десятиліття ніхто особливо не замислювався над тим, холодно в такій формі чи тепло, як вона переться чи горить. Адже не воювали. Але агресія Росії змінила зовнішній вигляд нашого воїна. Камуфляж ММ-14, він же Піксель, має рівний крій та подвійні шви. В порівнянні з попереднім загальноприйнятим військовим одностроєм, в ньому більш продуманий дизайн. Всі розпізнавальні знаки і нашивки кріпляться на застібки велкро, а рівномірний цифровий малюнок на формі має кращі маскувальні властивості. Розсвітка у нього хороша. Розсвітка і маскировка, все отлично. Ну, поміняти ткань, таку ткань, щоб вона, во-первых, дышала, плюс була б покрепче. Обов'язково, щоб йшли на коленники, на локотники вставні. Піксельний малюнок камуфляжу на близьких дистанціях робить силует людини невиразним. А на великих пікселі візуально перетворюються в одноманітні плями кольору хаки. Поки він більш темний, насичений, тобто новий, він маскує, дійсно він маскує. Новий однострій української армії зразка 2014 року пошитий з тканини Грета вітчизняного виробництва. До складу матеріалу входить 65% бавовни і 35% поліестру. Таке співвідношення тканин має захистити солдата від відкритого полум'я близько 4 секунд. Що стосується літнього комплекту, вона більш-менш неплоха, вона робиться із хлопка, а що стосується зимнього, вона практично пластикова. Якщо буде якесь воспоминання, не дай Бог, просто прийдеться куски форми відбирати від кожи. Камуфляж літній з піксельним малюнком пошитий з 5 різних типів тканин. Одна створена для роботи з технікою, друга – з масло- і водовідштовхуючими властивостями, третя – оброблена антипіренами, які захищають тіло від відкритого полум'я. Інші два – їх різновиди. В яку форму одягти той чи інший підрозділ, вирішує управління тилу Збройних сил України. Коли військовослужбовці говорять про уніформу як так звану пластмасу, вони мають на увазі старий тип артикул 2701. На сьогоднішній день він зі складів вилучений. Якщо людям видали певний період часу назад і терміни в нього носки не вийшли, є варіант, що людина ще до сих пір може експлуатувати той камуфляж, який був виданий рік назад. Це залежить від того, в якому підрозділі він служить. З новою формою з'явились і нові строки носіння. Воїни АТО, що перебувають у зоні проведення антитерористичної операції або в складі міжнародних миротворчих контингентів, мають отримувати камуфляж раз на півроку. Військові, що перебувають в пунктах постійної дислокації, раз на рік. А підрозділи, частини забезпечення і штаби отримують літній польовий костюм раз на 2 роки. Та військовослужбовці на передовій з тих чи інших причин тримають піксель в основному як підмінку. Що носять на передовій? Ну, хто ж то може взяти хороший собі? Іменно хорошу форму. Кого-то підсадівають волонтери, хто-то покупає собі сам. Досвід бойових дій на сході України також вніс свої корективи у розробку військової форми. Кишені, що заважали бійцям в керуванні технікою, також були змінені без втрати об'єму. Вони розраховані для швидкого використання в амуніції з бронежилетом. На них пришиті широкі смуги велкро для знаків розпізнавання, які можна швидко приховати від сторонніх очей. Комір стійка закривається та захищає шию від гілок, бруду та інших дрібних подразників. Рукава широкі і при необхідності їх можна легко закотити або підвернути. Штани мають досить вільний крій і не сковують рухів. Незабаром ММ-14 буде і в Військово-морських сил України. Надійшло клопотання про розробку камуфляжного малюнку їхньої бойової уніформи. І десь скоренько буде відпрацьований варіант нашого ММ-14, тільки в кольористиці для Військово-морських сил. Я думаю, що ми вийдемо на досліди десь через місяць, через два. Порівняно з тим, що було до 2014 року, піксельна форма ММ-14 є справжнім проривом. В ній не соромно вийти на вулицю, плац або військовий парад. Забезпечення добротним одностроєм є одним із першочергових завдань на шляху до вступу в НАТО. Але в режимі обмеженого фінансування багато елементів речового забезпечення все ще чекають свого часу.
В рамках командно-штабного навчання «Небесний щит» 2016 екіпажі наших повітряних сил на літаках МіГ-29 успішно відпрацювали посадку та зліт на авіаційній ділянці автомобільної траси. На цей період рух транспорту перекрили. Так починаємо інформаційну добірку збройної сфери. Я даю доручення привести в посилену бойову готовність підрозділу Збройних сил України, Національної гвардії, Служби безпеки України. Особлива увага прикордонникам в районах Криму, адміністративного кордону та в районі Лінізі. У першому півріччі харківські зброєрі передали Збройним силам України 25 танків Т-64 БВ і Т-80 БВ, а наступного року для армії там мають скласти 60 бронетранспортерів БТР-4 з німецькими двигунами «Дойц». Нагадаємо, військові підприємства міста отримали державні гарантії в рамках держоборонзамовлення майже на 2 мільярди гривень. Бронеавтомобіль «Козак-001» столичного виробника НПО «Практика» прийнято на озброєння Нацгвардії. Від початку року машина проходила державні випробування за 28 методиками, у тому числі на підрив. Крім того, на заводі розробили нову 10-тонну бронемашину «Козак-5», яку вже показали командуванню ВДВ України. Збройним силам передадуть нову модифікацію вітчизняного безпілотного авіаційного комплексу А1СМ «Фурія», який щойно пройшов випробування. Вартість комплексу не перевищуватиме 150 тисяч доларів. За час АТО компанія «Атлон Авіа» передала понад 40 комплексів у різні військові підрозділи, 5 з них на дослідній експлуатації в армії. Волонтери доправили українським морським піхотинцям 2 позашляховики, тепловізори, генератор, оптику та інше спорядження для підвищення бойової готовності підрозділу. Також активісти медико-тактичної групи «Київ» провели для морпіхів тренінг з тактичної медицини. З 2015 року снайпери армії та Нацгвардії тестують ватонові бойові патрони від компанії «Стілету Україна». Куля складається з шарів сталі, латуні, свинцю чи вольфраму. На здивування бійців оптика, броня, техніка та жива сила ворога уражаються зі штатної зброї на більших відстанях. Компанія може виробляти до 240 набоїв за хвилину. На щорічній виставці «Шат Шоу» в Лас-Вегасі показали нову модифікацію автомата АК-Альфа. Свого часу його розробили снайпери армії Ізраїлю, а продає компанія «Калашников USA». Автомат з двома видами стволів має планку «Пікатіні», складний приклад з регулюванням двосторонньої важі затвору та магазин з віконцями контролю. У набережних Челнах під час випробувань був помічений невибраний автомобіль К-4386 «Тайфун ВДВ». «Rheinmetall Defense» показав нову версію розвідувальної броньованої машини «Survivor RCBR-N» на шасі «Відман». А компанія «International Armored Group» презентувала бронемашину «Ріно» на 12 бійців. Саудівська Аравія замовила у США 153 танки «Абрамс», 133 з яких модернізують до рівня «Сауді Арамс». Дозвіл Держдепартаменту на контракт у більш ніж мільярд доларів вже отримано. Водночас Пентагон передав ліванським військовим 50 автомобілів «Хамві», 40 150-мм гаубиць та боєприпасів різних калібрів. В YouTube з'явилося відео поломки новітнього російського шасі К-7850 з колісною формулою 16х16. А у Малі підірвалось авто миротворців ООН. Один військовий Чаду загинув, 4 поранено. У Сирії під час запису репортера Аль-Джазіри біля танку бойовиків панцерник було уражено з САУ. Журналіст отримав незначні травми. А вертоліт британських ВПС B-412 Griffin AT-1 загорівся після вимушеної посадки у горах Уельсу. Міністерство оборони Росії судиться з держпідприємством «Антонов» через військово-транспортний літак Ан-70. 15 вересня буде розглянуто позов щодо стягнення 357 мільйонів рублів, а європейський аерокосмічний концерн Airbus підозрюють у шахрайстві та корупції. Йдеться про реалізацію цивільних літаків через третіх осіб. Влада Китаю вперше розкрила інформацію про фінансування 800 перспективних військових проєктів. Загальна сума викладених коштів у перерахунку на долари – 552,7 мільйонів. Але західні аналітики вважають, що ці дані не мають нічого спільного з реальністю і показник занижено у кілька разів. На базі універсальної гусеничної платформи «Армата» росіяни планують створити понад 10 різновидів бойових машин, серед яких навіть безпілотник на базі танка Т-14. Цей панцерник за останні 2 роки став найбільш розпіареним військовим зразком Кремля. Але чи усе з ним так добре, як на фото та відео з парадів, зараз дізнаєтесь.
80 роки. Конструкторське бюро імені Морозова працює над дослідним танком «Об'єкт 477». «Молот», «Бунтар», «Боксер», як його ще називали, був найбільш засекреченим бронепроєктом Радянського Союзу, а потім і України. Дивотанк мав безлюдну башту 152-мм гарматою, багатошарову броню з вбудованим динамічним захистом та форсований дизельний двигун на 1500 кінських сил. Травень 2015 року. Російські військові не на жарт заінтригували світ новим сімейством бронемашин на платформі «Армата». Найбільша увага прикута до танка Т-14, який за основними характеристиками дивним чином походив на український молот. Новинка кілька разів глухне на репетиціях параду перемоги в Алабіно, а на генеральному прогоні застрягає прямісінько перед мавзолеєм. Але 9 травня Т-14 без ексцесів проїжджає такі важливі для путінського іміджу сотні метрів Червоної площі. Армата може не тільки їхати вперед і назад з однаковою скоростю, но і розворачуватися на 360 градусів, оставаясь при этом на одному місці. Секрет таких танцев в движении гусениц. Одна идет вперед, а другая назад. Вы меня рассмешили. Дай вам Бог здоровья. Цікаво, що державні випробування новинки відбувались у прикордонному з Україною Південному військовому окрузі. Саме звідти сепаратисти вільно отримують морально і фізично застарілі Т-72. Їм на заміну путінська армія мріє отримати танки вартістю 10 мільйонів доларів у бригади постійної готовності. А це 2,5 тисячі одиниць до 2025 року, що коштуватиме трильйони. А якщо він коли-небудь їх построїть, коли його вже не буде, цього Путіна, то вони будуть не нужні, тому що абсолютно інші технології не нужні. Будуть от такі танки. Да не щас уж. Вони щас уже устарели, абсолютно не нужні. Нині підприємство-виконавець сумнівного оборонного замовлення на межі зникнення. Більша частина працівників Уралвагонзаводу відправлена у вимушену відпустку через низький попит на вагони. Один з банків вимагає від холдингу негайного повернення кредитів та вимагає визнати банкротами кілька його дочірніх компаній. Та й сама армата ще надто сира для серійного виробництва, тож потребуватиме більше 10 років для вдосконалення. С одной стороны, мы видим, что как бы вроде бы как вот армата, вот это все, ну а где деньги? Где деньги? Почему заводы занимают деньги у каких-то там левых банкиров, которые сейчас... И, кстати говоря, Путин молчит, вот собирается завод порвать, акционировать, продать, и Путин молчит по этому поводу. Ничего! Експерти називають Т-14 універсальним танком поля бою на рівнині. Проте, наприклад, його 5-кілометрова дальність стрільби не для європейського рельєфу. Віце-прем'єр Рогозін заявляв про намір встановити на армату 152-мм гармату, але у росіян із 125-кою усе не так гладко. Як тільки виникає 152-мм орудие, которому нужны снаряди по 50 кілограм, ну скільки там буде в этой башні в нежилой, в этой, в необитаемой, як вони називають, 2-5, потому что если их как положено будет 50, то это представь, какая это будет башня, так какая разница? То есть она будет такая же огромная, в нее так же легко попасть. Обвіз башти Т-14 за формою швидше нагадує кулеуловлювач. І в бою рикошети легко пошкодять оптику, радіолокаційну станцію та інші засекречені прилади. Це зробить танк абсолютно сліпим. Так званий 1500-сильний двигун, судячи з конфузу біля мавзолею, живе окремим життям. А якщо і розглядати версію про недосвідченого строковика, то він банально міг знепритомніти всередині тісного кокпіту. Три людини сидять плечем до плеча в передній частині корпусу, але ми бачимо, що габарити танка, його ширина залишилися колишньою. Вона не могла змінитися, тому що є залізничний габарит, і танк не може пересуватися залізницею по країні. Відповідно, ми бачимо, що члени екіпажу впираються плечем у борт, який за товщиною не сильно перевищує борт того ж Т-72. Російський Т-14 не призведе до гонки озброєнь, адже США та країни Євросоюзу не створюватимуть нового танка. Вони роблять ставку на модернізацію наявної бронетехніки та безпілотної технології. Тож сьогоднішня місія армати – скоріше підтримка путінського рейтингу та замилювання реальних проблем Росії. Майбутнє у цієї концепції туманне. До речі, в інтернеті з'явилося фото китайської іграшки російського танка Т-90 з українською символікою на борту. Цим позитивом завершуємо випуск, а за тиждень дізнаєтесь про військові окуляри та лазерну зброю. Дочекайтесь!